Вітаю всіх глядачів. Сьогодні нарешті дочекалися наступного випуску «Трактори світу», третій номер. Це «Ланс Бульдог». Він ще запакований. Зараз я його розпакую і ми подивимось його. Давайте коротенько подивимось журнальчик. Це номер 3 «Трактори світу» «Ланс Бульдог». Німецький трактор в Мангейму випускався. Ось така тут фотографія модельки. Перші трактора Heinrich Ланс АГ випустили в 21-му році. Тобто тут коротенька історія. І саме цю модель випускали з 39 по 52 роки, максимальна швидкість 17,7 км за годину. Потужність 25 кінських сил. Ось такий тракторець. Це був символ німецького польового трактора. Його порівнюють з бульдогом. Навіть в назві слово «бульдог» є. Це тому, що він подібний, напевне, до бульдога. Ось такий він. Якась є подібність. Чисто трошки історії. Ось тут німецькі трактори. Перші парові машини. Так, наступний нам обіцяють MAN Acker Diesel A25A. Будемо чекати, що вони довго виходять. Обіцяли перерву 2 тижні між випусками, а між цими вже минув місяць. Так, ось наш тракторець. На підставці я вже його відкрутив. По якості досить гарний трактор. У них браку практично нема. Так, це я назвав, що буцім з кабіною натягнутий тент такий причіпний. Дуже гарно зроблений. Ніякої фарби, десь чи клею, щоб потік. Все гарно профарбовано. Колеса, диски пластмасові, шини гумові. Сама тут рама трактора низ металевий двигун, а тут решта все пластмаса йде. Так, фари окрема деталька, газовивідна система йде окремо, і ці кронштейни, що фари кріпляться, також окрема деталька. Гарний тракторець такий, дзеркала бокового огляду, окремі детальки. Ось кермо профарбоване в коричневий колір. І там профарбовані там спідометр, манометр, такі там датчики є в кабіні, ось там видно. І тут є напис «Ланс Бульдог» і ззаду на сидінні водія пише «Ланс». Що видно. Тут також «Ланс Бульдог» пише. Так, давайте знизу глянемо. Так, тут є масштаб 1 до 43, назва моделі «Ланс Бульдог» D7506A модель. Все, більше нічого не написано. Тут імітація заднього моста, польових тяг,
Передня балка. Ось такий досить гарний тракторець. Німецький. Спереду також Landsbulldog є напис. Досить гарний і якісно зроблений трактор. Ось, давайте його подивимось ближче. Дякую за увагу. Будемо чекати наступного номера. До зустрічі.